Ну, для українських фанатів цей тиждень почався матчем Наполі-Динамо. Киянам так і не вдалося забити жодного голу у цьому протистоянні. Тож рахунок матчу 0-0. А це означає, що кияни попрощалися із Єврокубковою весною. Так, куди насиченіші події були навколо цього протистояння у самому Неаполі? На українських уболівальників у прямому сенсі слова було оголошено полювання італійських фанатів. І навіть у нашого кореспондента Романа Бебиха, який готував матеріал про цей матч, просто з вулиці Неаполя забрала місцева поліція і відвезла в готель, попросивши звідти не виходити, аби не наразитися на небезпеку. Чим були зумовлені такі події, Роман і розповість. Це місто, в якому не завжди діють закони. І деякі місцеві магазини і досі платять податок для мафії Комори. Але гучно тут про це ніхто не говорить. Тому це місто, в якому потрібно бути обережним завжди. А надто українським оболівальникам у день матчу Наполі-Динамо. Після київського конфлікту неаполітанські тифозі заявили, що будуть мститися, бити і різати усіх, хто пов'язаний з Україною. І неважливо, журналістів, оболівальників, а можливо і простих українських заробітчан. А ось один із тих українців, кому не пощастило потрапити під гарячу неаполітанську руку. Мене ось сюди вдарили каскою, отримав бідою по ребрі і ось тут. До стіни трошки, якби кинули по сходах покотився. Живі, здорові. Голова нормальна? Голова нормальна. Ми квитки забрали, відійшли 50 метрів від готеля. І якраз як ми збиралися входити в метрополітану, на Віатолиду, на нас напали 4 чоловіка. В масках, я так поняв, наполітанці з бітами, я отримав каску по голові, і за 3 секунди вони всі розбіжалися. Нам, якби, місцеві поліцаї сказали зробити заявку, ми не захотіли. Говорять про те, що вони якби не дотримуються фанатських цих там домовленостей без ножів, там, пляшок там, і так далі. Я вам скажу, не, попадаєш до Неаполя, можеш померти. І в Неаполі реально таких домовленостей немає. В всій Італії якби це все спокійно проходиться, в Неаполі це не так. В Неаполі тут кожен має з собою ніж. Один з третього може мати пістолет. Ми не знаємо, що, чого очікувати, головне нікого не провокувати. У Неаполі було кілька нападів на українців. Одна людина навіть отримала ножове поранення, але це не завадило їй потрапити на стадіон. На відміну від активних фанів «Динамо Ультрас», яких було затримано італійською поліцією за кілька кілометрів до міста, близько сотні українців провели вечір, а потім і ніч з поліцією, і футбол не побачили. Італійці мотивували це тим, що вони були озброєні димовими шашками, камінням, капами та ножами, а також неналежно себе поводили на залізничному вокзалі. Неаполітанська поліція створила особливі заходи безпеки. Для українців було організовано місце збору поблизу місцевого порту за 3 години до матчу. Вас будуть вести непростим маршрутом. Так, тут ніби з цього вокзалу раптом з рукою подати десь 2-3 кілометри. Але нам сказали вже, що нас будуть вести майже 35 кілометрів по об'їзній дорозі. Тому що дуже небезпека є біля стадіону і по дорозі може бути небезпека. На підготовлених поліцією автобусах українців повезли на стадіон Сан-Паулу через об'їзну дорогу. Інакше гру Наполі та Динамо вони ризикували не побачити. Команді Риброва потрібно було лише перемагати для того, щоб претендувати на продовження виступати у Єврокубках. До того ж, футболістів мали мотивувати слова президента клубу про необхідність оновлення команди. Треба ізбавитися від баласту. От людей, які на сьогоднішній день отримують зарплату і... На вас вплинуло якось це? Ну, просто він каже, що треба почистити команду там і так далі. Та я не знаю, ну, наверное, ні. Не сказав би, щоб це впливає. Ми сьогодні їхали, звісно, за победу, да, не вийшло, але хотіли подарок президенту зробити, виграти, тому що в це час, яке зараз тяжело в чемпіонаті України, він робить все можливе, щоб команда була на плаву, і йому большое спасибо. Чи вистачає вам особисто мотивації? Звісно, вистачає. Я всю життя мечтав грати в «Динамо Київ». І як у мене, наприклад, може не бути мотивації грати за любимую команду. Я впевнений, що у всіх ребят, які є в команді,
все точно так же росли на клубе «Динамо». И я уверен, что у всех есть мотивация. Просто сейчас такое время, что 2 года становились чемпионами, выходили в Лигу чемпионов, у нас приходили игроки, уходили игроки. И сейчас идет омоложение команды, нужно на это делать скидку. «Динамо» не поступилося у володінні м'ячем та характері, але створило в рази менше гольових нагод. У киян лише 6 ударів, з яких жоден не був точним. Натомість у «Наполі» аж 16 ударів, з яких 5 у площину воріт. А ще 2 виходи віч-навіч, які вміло зупинив воротар Артур Рудько. Ви сьогодні кураж піймали? Просто все виходило. Хотіли перемогти, хотіли доказати в першу чергу собі і хотіли відповісти якось позитивно нашим критикам, але не вийшло, тому працюємо далі. Критика об'єктивно вважаєте чи все нормально? Не можу сказати, що об'єктивно, десь не розумію деяких людей, і я розумію, що критика, в першу чергу, дуже впливає на нас, ми не можемо не реагувати, ми всі люди, і трішки давить на нас це. Нічия 0-0 у Неаполі зачинила вхід у Єврокубкову весну для киян. «Динамо» не програло у Лізі чемпіонів, а це вже добре. Проти «Наполі» кияни вийшли з 10 українцями у стартовому складі. А це показник того, на кого буде робити ставку чемпіон України у найближчому майбутньому. Знаєте, якесь певне дежавю в мене от склалось, коли я пригадав поєдинок «Наполі-Динамо» от з матчем «Манчестер-Сіті-Динамо». Тому що тоді ситуація була, програли вдома 0-1-3, приїхали туди і таке враження, що грали на 0-0. Тут так само, ніби треба було перемагати, но за рахунок чого збиралося «Динамо» перемагати, чесно кажучи, я не помітив. Олеже. Ну там же «Наполі», ну треба було, хотіли побідити, це було видно. «Наполі» – це вже як слідство того, що до цього тяжело виходити з групи було. Всі розуміли, що треба 2 победи. Але впереді «Наполі» на виїзді. «Наполі», якому теж потрібні були очки. Треба відталкуватися від цього. Але соглашусь з тим, що потрібно було побідити. Да? І один гольовий момент, практично, там, коли Сидорчук ударив вище ворот, ну, це дуже мало. Це, мабуть, одна з тих ігор, от іменно в цьому розіграші Ліги чемпіонів, коли не було явних гольових моментів. Хоча любою ціною потрібно було побіждати, щоб продлити собі життя далі в Лігі чемпіонів. Ну, я вам хочу сказати, що Наполі, але ми виходимо в Лігу чемпіонів, ми хоча б даємо якийсь імпульс, розуміння людям, які вболівають тут, що ми хочемо перемогти. От у вас склалося враження, що ну, «Динамо» в цьому матчі от планувало реально перемогти. І мало план, як це зробити. Максим. Ну, думаю, что план все-таки имели, но, опять же, надо отталкиваться не только от того, что имел, какой имел план «Динамо» на эту игру. То есть «Наполи» тоже свои планы имел. «Наполи» играл дома, «Наполи» не хотел проигрывать, «Наполи» и создал больше, и не то чтобы хотел, «Наполи» умел, наверное, больше на поле. Надо отталкиваться от этого. То, что уже и Коля Морозюк говорит, то, что команда омолаживается. Команда, это не то, что как оправдание, да, я говорю, это объективные вещи какие-то. Все равно команда строится, можно сказать. Ну, мне, опять же, тяжело какие-то слова подобрать. Не то, чтобы в оправдание. Тут оправдывать не нужно никого. Тобто наверное, все відбулося так, як і мало бути? Наверное, да. Не то, что, наверное, наверняка. Ну, как на мой взгляд, не, мене, это... Ну, я хочу добавить. Не, стоп. На сегодняшний день... Почекайте. Я уровень. Собі слабо уявляю, що будь-яка команда, яка претендує на те, щоб вона там називалася там, знаєте, якби топ-командою, там, маркою, візитівкою країни, що вона може собі дозволити. Безперечно, різні моменти можуть бути, там, омолодження, ще там якісь бажання повинні так, бути. Так вони хотіли. Я не скажу, що вони не хотіли. Я не скажу, Нуль що вони... ударів в раму. Это не показатель того. Є «Наполі». Дома играет «Наполи». И «Наполи» еще себе не забронировала выход. Ну и самое главное, не все так было безнадежно. Не безнадежно. И, если взять 75-ю минуту, вот именно, где-то с 75-й минуты, было видно, что «Наполи» уже играет на удержание результата. И вот в этот момент тренерскому штабу, мое мнение, надо было рискнуть. Как рискнуть? Я думаю, можно было, наверное, сыграть и в 2 нападающих. Надо было рисковать. Было видно, что «Наполи» прижалась к воротам. Они тоже хотели заработать хотя бы 1 очко, которое дает им дальше шансы. Поэтому вот здесь нужно было рискнуть. Не рискнул. Посчитал, что
ничейный результат, знаете, достойный вот, результат, вот, это тоже неплохо. И если взять саму суть, то игра, если абстрагироваться от турнирной таблицы, то игра на выезде с такой сильной командой, ничейная, она, в принципе, нормальна. До этого сами себя загнали в яму. Олеже, яму до этого загнали. Ми зараз, я просто... 94-й рік, перша ліга чемпіонів Київського Динамо. Я пам'ятаю, була остання гра з Баварією. Шевченко забиває свій перший м'яч. І нам треба забивати другий м'яч. З рахунку 2-0 виходимо далі. Отримали 4 потім. Ну була спроба забити цей другий м'яч. О, так я ж і сказав, що треба було ризикнути. І я просто як би, ну я не знаю, може це моя особиста точка зору. Може це безперечно, стратегічно. І тренер, і футболісти, вони десь відчувають для них впевненість. Ну але вболівальники, вони ж все-таки чекають до цього імпульсу. Але скільки, ну тобто, якби було, ну, якийсь певний термін, що треба чекати там 2 сезони, 3 сезони, 1 сезон, наступний сезон буде краще. Ну, знову ж таки, Манчестер Сіті, ну, така сама історія була, правильно ж? І ми тоді так само говорили, ну, це ж Манчестер Сіті, зіграти з Манчестер Сіті 0-0. Но... Ну, я, наприклад, я і тоді говорив, і зараз говорю, що це, мабуть, неправильно. В Манчестер Сіті я говорив, що це ненормально зіграти в м'ячу, коли треба було виграти. І ситуація немножко друга, і по людям немножко друга ситуація була, скажімо так. То сьогодні об'єктивно, ну, мені кажется, все одно об'єктивно Динамо, ну, слабее, мабуть. Слабее. То, что могли попробовать, да, могли слабее попробовать. Слабее Наполи, может быть. Наполь, но группа, да. Была, группа была рабочая. Опять же, она была рабочая. В этой ситуации, в которой приехал Динамо вот, о чем в Наполи, да, уже, уже, это да, уже по большому счету спастись. Уже, да. А уже проиграли до того, как проиграли Бенфике 2 раза. Нельзя было стратегически... Могли рискнуть, могли рискнуть. Могли рискнуть, вот, рискнуть, могли каждого, в плен попасть. Да, у каждого тренера, вот бывает во время игры, такие ситуации, как говорится, как в фильме. Он не мог поступить иначе. Вот она требует, ну по-другому нельзя. Что за фильм? Почему он не сыграл 2 нападающих? Ну, он главный тренер, он решает, как лучше в данной ситуации. Может понадеяться на то, что все-таки смогут забить. И мы видим, по игре был момент у Мараса. Если бы немножко он там сгруппировался, немножко быстрее принял решение, мог ткнуть этот гол 1-0. И кто сейчас что-то бы говорил. Знаєте, ви, а вас більше, вас, ваших словах більше оптимізму, і дай Бог, щоб воно так і було, щоб ця молода команда Київського Динамо все-таки себе зарекомендувала. Тим більше, справді, дуже багато українців зараз. Такого не було дуже давно, щоб така велика кількість українців виходила у стартовому складі з перших хвилин у матчах Ліги Чемпіонів. Дай Бог, обіб'ються, дай Бог, щоб вони пройшли цю Лігу Чемпіонів, як, знаєте, як за одного битого двох небитих дають. Так що подивимося і бажаємо киянам успіху у наступній Лізі Чемпіонів, хоча ж залишилася ще одна гра у цій Лізі Чемпіонів, гра проти Бешикташа, яка для Київського Динамо вже ніякого значення не має турнірно, тому що команда після цього поєдинку припинить свої виступи у Єврокубках.